Добрий день. Добрий день. Як у вас справи? Супер. Розкажіть, що ви тут показали? Хочем... Які новинки? Для кого? Для яких фермерів? Для великих чи для малих? Де ви знаходитесь? В цьому році ми представляємо новинки від компанії «Техпромсвіт». Це наш новий фронтальний навантажувач, називається він Black 2000. Це вже навантажувач нового типу з вантажопідємністю до 2000 кг для тракторів класу 1.4. Тобто це в нас в них входять МТЗ, ЮМЗ, Т-40. Тобто, як би, отак. Ще ми можемо робити фронтальні навантажувачі під заказ на імпортні трактора, на міні-трактора. Дивіться, значить, по фронтальному навантажувачу, що ми змінили? Значить, накладна щека у нас стала більш посилена для, скажімо так, для правильного розподілення нагрузки по стрілі, тобто, щоб її не рвало, не де, при більшому подйомі веса. Вот. Циліндр у нас стає з 50-м штоком, накладна щека з шестерки. Стрела з п'ятерки, тобто виходить на кожну сторону толщини приходиться по 11 мм. Потім ми зробили євроножку вже перероблену. Зараз вам її покажу. Виставляється навантажувач на неї ось таким ось чином. Вона фіксується, є п'ятка поворотна для того, щоб не вивернути ногу. Ножка теж підсилена йде 10 мм толщиною з кожної сторони. Тобто ось у нас йдуть такі зуби спеціальні. Тобто виставляється він, в принципі, на будь-якій плоскості. Можна регулювати його лівіше, правіше. Ось як вам удобно. Зараз ми її повернемо на місце. Значить, поставили ми підсилену трубу 140 на 100, шестерка, для того, щоб при підйомі більшого веса от цієї часті відбувається сама велика нагрузка у нас, щоб не порвало стрілу і не повело. Тобто у нас є швидкосйомна рамка. Тобто, соответственно, погрузчик, він у нас не тільки сам погрузчик швидкосйомний, а й швидкосйомна рамка. Тобто для швидкого зняття ковша і заміни обладнання, тобто можна там ставити крюк для бігбегів, там челюстні ковши, вила для піддонів, ну і багато, скажімо так, різного обладнання. Обладнання вашого чи? Обладнання чи наше. Наше обладнання. Ну, його можна модифікувати і під другі обладнання, тобто ми допомагаємо людям, скажімо так, коли вони обращаються, що в них там зі старого обладнання якось залишилося яке-то там приспособлення, там, допустим, який-то крюк там, або вила. Ми даємо їм там наші закладні, тобто це у нас йдуть пластини і крючки. Тобто от наша пластина, ми даємо закладні і крючки, і вони вже на своєму обладнанні його підстраюють, скажімо так, під наш погрузчик по місту приварення. Ну, бувало, і ми переробляли, тобто, в принципі, різне присутствує. От, стріла у нас йде з п'ятерки. Тобто на стиках тут по 10 мм толщина. Вона вариться короб в короб, тобто це відбувається так. Вона виставляється, вона обварюється з двох сторон. І виходить, на верхньому стикі і на нижньому стикі толщина стріли по 10 мм, а по боках 5. Так, потім, значить, ми переробили систему швидкосйома. Якщо раніше у нас було направляюча луна, то зараз у нас є дві точки, які тримають цю стійку, і фіксується вона всього лише одним пальцем, тобто через дві стойки. Тобто це упростило, скажімо так, його зняття і установку назад на трактор. Тобто ви під'їжджаєте, заїжджаєте, тут у нас, скажімо так, такі спеціальні отверстия, от, в них вставляється от этот палець з упорною шайбою, фіксується з одної сторони, фіксується з другої сторони. І все, вся робота, його установка, как бы, це все дуже швидко. Далі, до трактора ми даємо в комплекті джойстик, ось такий джойстик болгарського производства. Работає він з дополнительним двухконтурним розподілителем, який можна підключати до, як до і розподілителя самого трактора, так само і до насоса трактора. В цьому году ми представили його спеціальною установкою.
йде видержана точна висота лонжеронов, рами трактора МТЗ. Тобто на сьогоднішній момент тут на виставці я вам зараз покажу настоящу висоту погрузки цього погрузчика на тракторі МТЗ. Рама приблизно виставлена по рамі, так? Так само, один в один. Один в один. Так само, як на МТЗ, то є 80-82, там 10-25, 892, 920. У них усіх рама однакова. Тобто тут вона видержана так само, як у них. Тобто, працюємо ми джойстиком. Все дуже просто і доступно. Можете попробувати, якщо вам цікаво. Висота проходу набраного ковша на тракторі МТЗ під нижньою його частю, от виходить, це проход над бортом, у нього 4,55. При вивороті ковша, перше висипання, висота погрузки у нього 4,30 при вигрузці. Тобто можемо, скажімо так, посмотреть. Я думаю, що в принципі він любу фуру, зерновоз, контейнеровоз загрузить вообще без проблем. Ще на ньому встановлена у нас копіруюча система, тобто не треба не підрульовувати ковша. Тобто в якому положенні ви залишаєте ковш, і коли ви піднімаєте стрілу, в тому положенні він і залишається. Тут також якраз було продемонстровано. Зараз ми будемо допускати стрілу, вона стоїть через ковш в набраному положенні. Зараз я почну вам його опускати. Просто опускаю вниз, навіть без роботи самої нашої установки. Получається, що? Тобто, кожен клієнт, який до нас на сьогоднішній день приходить на виставки, він може попробувати, скажімо так, підйом, опускання, роботу ковша нашого погрузчика. Тут представлений ковш об'ємом 1 куб. Тобто, якщо брати по пшениці, то сюди в цей ковш влазить рівно 800 кг пшениці. Тобто, ковш зроблений качественно, тобто ним можна користуватися не тільки як для сипучих. Тобто ним можна грузити і землю, і навоз, і глибу, і щебінь, і отсів. Тобто все, що в принципі угодно. Тобто, как би, да, він не строїтельний, але він усилений, крепкий. Тут йде цельний нож 14 мм. Усилительні пластини розкосні з шестерки. Бока у нього зроблені з восьмерки. Йде усилительна труба, стінка 5, розпорна. Ззаді йдуть у нього тут усилителі з десятки, тобто как бы, він доволі крепкий, мощний ковш. Тобто, в отличие від других производителей, ним можна как бы, пользуватися не тільки як зерновим. Вот. Значить, тепер по гідравліці. У нас тепер на ньому стоїть німецьке гідравлічне обладнання. Тобто це що? Це у нас виходить трубки високого давлення, нержавіючі германського производства. Йдуть вони у нас під спецрежими. От. Потім, значить, у нас йдуть тройнички. Тройнички перехідні, да, вони у нас теж йдуть германські, точність у них, ну, роботи гідравліки, у них ізумітельна просто. Тобто перехідні штуцера теж германського производства. Везде стоять на циліндрах, стоїть болт-банш для точної роботи гідравліки. Це нижній? Да, оце називається болт-банш. Тобто він не схожий навіть на звичайний штуцер або угловий. Тобто це іменно спецболт-банш для точної роботи гідравліки, для того, щоб циліндри, які працюють одновременно, щоб вони срабатували вовремя. Тобто, тому що бували проблеми з точністю, скажімо так, наших українських матеріалів, які нам раніше предоставляли. Тобто, різниця, ну, тобто, є різні розміри внутрі самих цих болтів, штуцерів, потім гідравліка починає працювати нестабільно. Одна сторона може срабатувати швидше. Тобто, ми цей вопрос повністю устранили, перейдя на імпортного производителя цих комплектуючих. Всі пальці у нас на таотничках, всі мажуться. В містах циліндру у нас стоять внутрі втулки, тобто вони завтулені.
Вот. Потім всі пальці у нас гальванірувані, тобто вони не ржавіють, не прикипають. Внутрі вони йдуть у нас винтерезні. Вот. Потім толщина стойки нижньої, на яку кріпиться сам погрузчик, в неї толщина 40 мм, вона йде з усиленою трубою, стінки 8. І лонжерон, який прикручується на раму трактора, в нього толщина металу 14 мм. Тобто в основному производителі використовують 10-12. Тобто за счет того, скажімо так, за счет довгої якоїсь там роботи, там, в течение там, полугода-года у них починає ці міста рвати. Плюс ми дополнительно усиляємо їх пластинами з десятки. Тобто, щоб її стойка не грала ні вліво, ні вправо, щоб вона стояла жорстко і погрузчик працював чітко. Точність токарних робот на цьому погрузчику виповнена на вищому рівні. Чому? Тому що у нього ні в якому місці, де б ви не взялися, чи за циліндр, чи за копір, чи за нижній циліндр, в нього нема люфтов. Тобто при роботі на тракторі він їде чітко, працює, не шатається, не тіліпається, ніде не стукає, ніде не вибирає якісь там міста. Потім, значить, везде у нас зроблені кромки під пальці, де ставиться шплінт. Для того, щоб не терялися шплінти, зроблені спеціальні кромочки. Шплінт стоїть чітко, і навіть якщо ви будете десь їздити, він у вас нікуди не дінеться, не випаде, палець у вас не потеряється, погрузчик не відпаде. Представлю вам, в тому році ми не показували, у нас ще є прицепна барана. Вони у нас є від 15 метрів до 24. Тобто, ну, скажімо так, 4 модифікації, скажімо так, 15, 18, 21 і 24. Тобто багато в тому году, хто інтересувався, спрашували, що ми не показали. Скажімо так, в цьому році спеціально привезли для клієнтів. Цієї борони ширина захвату 15 метрів. Чим вона відрізняється від яких-то, ну, других аналогів? Саме перше – це толщина металу і правильне розподілення нагрузки. По толщині металу, значить, у нас йде дишло. В основному производителі ставлять 100-120, тобто у нас йде 140-ове усилене дишло, яке зроблене у нас на 2 циліндра. Тобто в основному от производителі іменно від 15-метрових прицепних борон ставлять тільки один циліндр, і в якому потім в тому ж місці со временем починає це місто просто розривати на центральному брусу і на самому дишлі. Ми зробили два циліндра і зробили так, щоб нагрузка, тобто, ну, зачем ми це зробили? Тобто ми розгрузили центр на два міста, тобто нагрузка тепер рівномірна на одну сторону і на другу. І за счет цього по центру її просто не розриває. Тобто у нас тут використовується, значить, труба 140 на 100, шестерка, тобто ми її любимо. Тобто іде усилена труба, іде усилена секція на поводах, секція плаваюча. Тобто, якщо на навісних у нас секція йде жорстко, тобто у нас типу монолітна рама виходить, то тут у нас секція йде плаваюча. Вот. Секція теж йде усилена з труби 60 на 40, толщина її четверка. Используется зуб десятка німецької сталі. Вот. Висота зуба 40 сантиметров. Везде используются тоже болты твердости 8,8 под самоконтрящую гайку и под 4-гранну втулку. То есть, что дает, скажем так, большую долговечность работы уха и самой как бы втулки. Их часто менять не надо, то есть они выхаживают очень долго без проблем. Так люди цим довольны. Угол атаки на цій секції виставляється від 90 градусів і до 25, тобто що дає вам можливість, скажімо так, працювати і по пахоті, і по дисковці, і по заділці удобрення, і по вичесуванню зимних культур. Ну і, скажімо так, є, скажімо так, люди-спеці, які навіть працюють такими боронами 15-метровими по сходам по сонячку. Получається у них, скажімо так. От. Така борона у нас на сьогоднішній день стоїть 200 тисяч гривень за готівку і 220 тисяч з ПДВ. От. Спереді стоять, кстати, у нас такі усилені колеса 9-2016. Тобто, звичайно, використовують там, скажімо так, обичний КПС 6,5 на 16, ми ставимо 9-2016 на усилену ПТС-овську ступицю, тобто восьмишпілічну.
диски тут тоже, кстати, везде стоят турецкие. И вот эти спереди, и сзади. То есть, ну, тут видно. Больше это у нас Made in Turkey. Вот. Потом, для удобного раскладания у неї зроблені, скажімо так, розвальні болти. Тобто ви викручуєте і угол колеса, у вас міняється там лівий, правий, тому що, скажімо так, вона здорова. Для того, щоб краще розвивати, колеса ставлять під углом і здають назад, вона роз'їжджається, розкладують центральну сніцу. Вона стає на колеса на свої, на робочі і опускає центральну сніцу. Всі секції на поводах опускаються в робоче положення. Тобто їх тут у нас 10 штук стоїть, кожна секція по 1.5 метра, кстати, да. І виходить, обща ширина захвату в неї 15 метрів, і вона пішла працювати. Ну, кстати, великі господарства більше люблять такі борони, тому що у них, обично, скажімо так, участки землі здорові. Тобто такою бороною ти заходиш і працюєш. В неї можна в день реально закривати по 130, по 140 гектар. Так би, я вважаю, що це хороша производительність для такої борони. Наші старі добрі борони 9-метрові, ті, які я показував в тому році, може хто не бачив. Це у нас, значить, пружинна борона БП-9 весна, 9-метрова навісна борона. Значить, тут у нас стоїть зуб 10 мм, такий, як у нас на прицепної 15-метровий. Болти теж твердостю 8,8, всі під самоконтрящу єврогайку. Тобто пружини не відпадають, не теряються. От. Угол атаки регулюється також від 90 градусів до 25. Тобто ці борони в основному використовують у нас перше, да, там, по пахоті, по дисковці, потім вичесування озимих, там, заділка удобрений, заділка посівів. От, і робота в основному, ну, по сходам там, пшениця, ячмінь, підсолнух, скажімо так, більше, скажімо так, більше не ранньої стадії, а вже більше такої середньої, тому що зуб жорсткий. Можна, скажімо так, повиривати від неопитності. От. Є на ній страховочні цепи. Брус тут іде усилений 140 на... Тьфу, извиняюсь, 100 на 100. Теж шестерка стоїть, тому що основна нагрузка приходиться, скажімо так, на центр цієї борони. Іде усилена ферма. Ми можемо теж її, опять же, робити і на три точки, і під рамку. Тобто, в принципі, це кому як там удобно. Тобто, основна нагрузка йде сюди, тому тут, скажімо так, ми ставимо такий крепкий, мощний брус. От, далі по металу, по секціям. По секціям у нас йде труба 60 на 40, толщина в неї 4,5, вона теж йде у нас усилена. Тобто пальці у нас тут на таотницях, вони всі у нас мажуться, всі гальванірувані. Стоять розпорні втулки. Тобто циліндр у нас не гуляє ні туди, ні сюди, тобто з ним проблем у нас не присутствує. От, ціна такої борони у нас на сьогоднішній день 72 тисячі гривень, ми її продаємо за готівку, і 80 тисяч з ПДВ. І є у нас наша ще стрігільна борона, БП-9 Октавія вона називається у нас. От, вона вже йде з колесами у нас, з опорними для роботи. Чому? Тому що зуб у неї загнутий, тобто, якщо нам, скажімо так, подивитися тут ближче, да, використовується зуб сімерка, більш щадящий, теж з германської сталі. От. Значить, де її використовують, цю борону? Тобто, захват у неї такий самий, як і висне, 9 метрів. От. Цю борону використовують в основному для роботи по сходам. І предпосівна і післяпосівна обробка, тобто в неї можна заділувати любі посіви. Тобто, от, допустимо, посіяли ви пшеницю там, чи підсолнечник, щоб вам закрити влагу, там, убрати корку, тобто вдруг пройшов дощ після посіву, да? Тобто, в неї можна спокійно працювати по посівам. Вона не вредить не сімінам, тобто вона їх не витягує.
Вона працює отлично. Тобто, в принципі, операції, які, ми не, ну, які не закривають, це заділка посівів, заділка удобрений після розбрасування. Тобто, ранньою весною люди виїжджають розкидачами, розкидають мінеральні добрива і не одразу їх заділюють в ґрунт, тобто, скажімо так, для того, щоб ґрунт більше впитав удобрення, які вносять для підпитки культур. Потім працюють по яким культурам? В принципі, можна так сказати, в неї можна працювати по всім культурам. Тобто, хоч це буде горох, хоч це буде нут, це буде пшениця, ячмінь, поцолнух, буряк, гречка, тобто, рапс. Тобто, вона працює по всім цим культурам без проблем і без вреда. От. Зуб вихажує тут реально до 4000 гектар. Тобто, скажімо так, з учетом його тонкості, він дуже хорошо ходить. Угол атаки тут теж регулюється пластинами. Тобто, ну, глибина обробки, виходить, пружини регулюється регулювальною пластиною і опорними колесами. Соответственно, ще дополнительно треба виставляти навіску, щоб вона стояла рівно. Тобто, тому що сталкувалися з такими проблемами, коли люди, скажімо так, навіску не вирівнюють, і потім у них виходило, що задні ряди пружин працюють, а передні в них, скажімо так, пропускають. От. Ми, скажімо так, трошки їх поусиляли з прошлим роком, тобто ми подобавляли тут розкосні пластини везде, тому що сталкувалися з тим, що у людей їх тут підривало. Ми ці проблеми устранили повністю. От. Болти поставили більшою прочністю, везде 4-гранну втулку. Труба у нас теж йде толстостенна, тобто її не гне, не роз... ну, тобто нема такого, що її там зігнуло, розірвало, погнуло. Ну, такі у нас в цьому році новинки, які я вам хотів представити. Тобто на всю техніку нашої компанії ми даємо 2 роки гарантії. Тобто, наскільки я знаю, в Україні дуже мало компаній, які дають таку гарантію. Тобто 2 роки гарантії ми даємо на гідравліку, на конструкцію. Тобто у нас є сервісна служба, яка виїжджає і устраняє, якщо є якісь, скажімо так, проблеми, є сервісна служба, яка їздить, устраняє ці всі питання. Тобто ми ведемо повний контроль качества. Тобто ми постійно спілкуємося з фермерами, слухаємо, скажімо так, їхні побажання, додаємо їх, щось міняємо, щось нове робимо благодаря їм. Тобто, скажімо, стараємося бути краще. Тому в цьому році ми вже на 5 єдиниць більше вже представили, ну, продукції більше, ніж в прошлому году. Та я дивлюсь, стан набагато збільшився, і палатка вже більша. Да, вже трошки, скажімо так, розширяємося. Будемо надіятися, що до київської виставки на наступний рік ми представимо ще нових 3 віда, скажімо так, техніки, які ми хочемо робити. Тобто будемо старатися, скажімо, робити качественно, робити правильно, більше прислушуватися до земледілів наших, які нам, скажімо так, багато чого советують, і благодаря, скажімо так, роботі, прямій роботі з фермером, ми, скажімо так, наверно, ну, може, не може, а так воно є. Благодаря їм ми доходимо до якогось рівня, тобто ми ростемо, розвиваємося, стараємося і завжди, як би, готові приймати і хороші сторони, і погані сторони, і слухати, як їм подобається щось, і як їм щось не подобається. Які ваші охорони роботи, яких тут немає? Завантажувачі сівалок, навіть не було можливості його привезти в цьому році, тому що на них такий ажіотаж. От. Шнекові погрузчики, тобто просто, тобто, ну, скажімо так, перекотні, тобто для складів, тобто для перегрузки зерна. Завантажувачів сівалок, я забув уточнити, на борти, тобто на, ми ставимо їх на борта там тракторних прицепів, там газонів, зілів, тобто, скажімо так, такі у них там виходить производительність де-то 13-15 тонн в час, скажімо так, от. Вони там у нас йдуть з діаметром труби 180, діаметр шнека 160, віток тройка, тобто ми його повністю комплектуємо обладнанням компанії «Гідросила», тобто ставимо їхні циліндри, їхні гідромотори, розподілителі, Р-80, тобто,
скажем так, для более долговечности, скажем так, гидравлики, то есть гидравлического оборудования. Вот, вот это ж в цьому думаю не привезли ще, а сплошний культиватор навісний 3.8 і модель 6.3, яка у нас ще, скажем так, на тест-драйві. Ну і представимо ще, я думаю, на наступний рік. Кому буде цікаво, у нас будуть представлені ще розкидачі мінеральних добрив, навісні, прицепні і дискові борони. В принципі, а так, вроді би, скажімо так, попиталися по максимуму предоставити. Ну, ще ми там іноді займаємося переобладнанням тракторних причіпів. Ну, зараз ми цю, скажімо так, нішу рішили залишити її без уваги і розвивати вже трошки нові направлення, тому що трудоємка робота, вона того не стоїть. Цих вже, скажімо так, причіпів виробників у нас багато, тому ми цієї ніші відійшли. Так само, як от стаціонарних фронтальних погрузчиків. Тобто ми тільки тепер робимо тільки бистросйомні. Стаціонарних у нас немає. Ну, а так, в принципі, якби все.